І, власне, чому було зачинене укриття у поліклініці і що з іншими сховищами району, про це розпитаємо Дмитра Ратнікова, голову Деснянської адміністрації міста Києва. Він зараз на зв'язку. Добрий вечір, вітаю. Насправді він не дуже добрий, вітаю вас. Це побажання. Отже, сьогодні під час ракетної атаки жінка загинула на вулиці в Деснянському районі, коли з дитиною бігла в укриття. Ми всі знаємо цю історію. Сховище в поліклініці номер 3 було зачинено. Це стверджує чоловік загиблої. Чи з'ясували вже, чому так сталося? Дякую за надану можливість сказати декілька слів. Ну, по-перше, хотів би слова підтримки і співчуття адресувати тим людям, тим сім'ям, які втратили сьогодні своїх близьких. Це дійсно трагедія в історії нашого міста, чергова трагедія і непоправна втрата. І хочу сказати, що ми сьогодні дуже активно зараз працюємо з сім'ями загиблих для того, щоб дати їм максимальну допомогу. В 3 години ночі після повітряної тривоги не пройшло і декількох хвилин, як прилетіла швидкісна балістична ракета, яку запустили рашисти. І вона потрапила прямо посеред звичайного двора в лісовому масиві Деснянського району, якраз перед фактично дверима місцевого медичного закладу. І забрала життя дійсно у декількох цивільних, нічому не винних людей. Мені вдалося там побувати буквально протягом першої ж години після того, як ця трагедія відбулась. І разом з нашими ДСНСниками проводили відповідну роботу. І з'ясувалось те, що декілька людей, які виходили з укриття, були на вулиці, а також ми побачили вже загиблих людей. На жаль, така трагедія відбулася. І сьогодні стоїть питання про те, як зробити так, щоб такого більше нікого не було. І насправді головна дискусія сьогоднішнього дня і те, чим займаються сьогодні правоохоронні органи, вони з'ясовують, чи дійсно в даний момент в даному укритті були відкриті двері і був вільний доступ якраз для тих мешканців, які встигли за ці декілька хвилин від початку повітряної тривоги добігти до входу в це укриття, яке знаходиться на центральному вході цієї лікарні. Але сьогодні на даний момент є таємниця слідства, відповідно правоохоронні органи займаються даним питанням. Ми зі свого боку ініціювали службове розслідування і щодо відповідальних і всіх осіб, і будемо чекати на висновки слідчої групи. Пане Дмитре, начальник міської військової адміністрації Сергій Попко запевняє, що укриття було відкрите, але не готовий відповісти, чи був відкритий центральний вхід. А що вам про це відомо? Ну, по-перше, я хочу подякувати дійсно Сергію Миколаївичу Попко. Він був першим з представників міської влади, який опинився поряд зі мною біля цього місця трагедії. Ми дуже швидко прийняли відповідні рішення. Хочу подякувати йому за співпрацю. Але, як я сказав раніше, було декілька різних свідчень. І наразі для того, щоб з'ясувати всі обставини, ми довіряємо нашим правоохоронним органам. Я думаю, що ближчим часом цю інформацію, після того, як будуть опитані всі свідки і встановлена буде рядковість подій, що за чим відбувалось, тоді ми зможемо вже офіційно цю інформацію оприлюднити. Я розумію, що відповідь на наступне питання, вона не поверне загиблих, але тим не менше, хто нестиме відповідальність за цей випадок? Насправді, я вам скажу так, от всі ми разом сьогодні об'єднані єдиною метою. Це незалежно від наших політичних поглядів, вся влада міста Києва мала об'єднатися, щоб чинити опір рашистській навалі. Але сьогодні мені якось здивувало те, що я прочитав, що міський голова звинувачує голів районів в таких речах. Хоча насправді мушу сказати, що є алгоритм певних дій, який визначений якраз міським головою. Пане Дмитре, вибачте, мало часу. Я просто питаюсь про не про політичну складову, а про те, хто має відповідати за це. Я говорю про це, що насправді була команда міста, що всі укриття мають бути закриті. А сьогодні вже зібрав міський голова всіх голів районів і прийняв рішення про те, що всі укриття мають відкриватися. Окей, тому пане Дмитре, дуже абсолютно коротко, вибачайте, прямий ефір. А як має діяти людина, якщо вона приходить під час тривоги до укриттів, укриття закрите, і що? Сподіваюся, що вона виживає.
сьогоднішнього дня проведено нове рішення, за яким всі відкриття цілодобово мають бути відкриті. І якщо такі випадки будуть, обов'язково 101, 102, 15, 51, служби мають реагувати. Але повірте, ми все зробимо для того, щоб навести порядок. Бо на сьогоднішній день, на жаль, нам місто і керівник міста в цьому не допомагає. Дякую, пане Дмитре, за ваш час і за відповіді. Я сподіваюся, що вас почули. Я сподіваюся, що так, люди скористаються вашою порадою і насправді знайдуть відкритими укриття в той момент, коли будуть ховатися від російських терористичних ракет. Дякую, це був Дмитро Ратніков, голова Деснянської адміністрації міста Києва, у нас на зв'язку.